Всім доброго раночку, ми вже вдома. Машуня там купається, а я готую сніданок. Маша вчора готувала вечерю, а я готую сніданочок. А на сніданочок у нас омелет з мацуном. У мене манікюр сьогодні на першу годину, а Маша їде до косметолога на 13:30. Ох, і ж смачний омлет буде зараз. Ще додала туди столову ложку олії гірчичної, щоб він був жирненький такий. І поки омлетик смажиться, хочу зробити сирну намазочку. Зараз покажу вам ще раз рецепт дуже простої, швидкої, смачної і корисної страви. Значить, сирок. От такий кладемо в подрібнювач. От такий у мене сир, дивіться, такого плану. Ось в таких пакетиках беру, да? Сметанку додаю туди. Ну так, багатенько. Все роблю на око, немає часу міряти ложками, коли записувала подробний рецепт. От так десь соль. Сіль, чорний перчик, італійські трави і зараз ще зелень. Що тут у мене є? Петрушечка. Прям весь пучок туди. Можна укроп. І розтоплюю вершкове масло. Що тут наш омлет, дивіться, та-данс, зараз він опуститься, але ми його вже виключаємо. Додаю сюди вершкове масло для жирності і трошечки додам водички, буквально 30 мл для консистенції. Оп. Це масло, це вода. Забула ще сухий чесник. Сухий чесник. Це теж супер приправа. Треть чайної ложки. Додала. І взбиваємо це все довго. Прям, ну, пару хвилин я це роблю. Дивіться. Яка консистенція має бути? Як сметана має бути? Привітайся! Привіт! Доброго ранку, треба казати. У нас сніданочок. Я посмажила омлетик. Це ковбаска, яку ми привезли з Бугуелі. І намазочка, яку я щойно зробила. Смачного! Так, ну що, Маша, я хлібчик поклала, а собі намазочку я от сюди отак буду робити. Оп. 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 Дівчата, це дуже смачно зараз буде. Клас. А це кого ми купили, Маш? Не пам'ятаєш? Оленя. Оленя. Паличку на двох з Машою купила. Закон бутерброда. Чую так. О! Повертаюсь. Маша дивиться на телефон. Як це сталося? Як ти можна? Вронить не донесла. Ну, звідки? Отак він просто фліпнувся у мене. Фліп? Так. Да. Блін. Дивись, начебто. Ми дивимося згори на острів у вигляді місяця, вулканічний такий, і це теж. А це рядом теж острів.
Як зняти чохол, щоб не розвалитися по всьому. Спочатку йдеш на кухню, береш серветки, витираєш. Ні, спочатку я дві бутерброди. Хорошо, що у тебе завжди чистий кран. І можна злизати те, що тільки що було. Не чистий. Зараз. І я намагалась виправдати твої дії. І серіал дивиться, глядь. Все, я побігла. Маша залишається, але ми з нею не побачимось. Я вже теж зараз виїжджати буду. Маша зараз, так, буде виїжджати. Все, зайка, чекаю тебе через 2 тижні. Як собі хочеш. А? Як собі що? Як собі хочеш. Щоб була у мене тут кожні 2 тижні. Тут ти рідко у мене буваєш. Так, а де ключі від моєї машини? Я вчора виходила, клала сумки. Куди ти могла? Ой, ти щось поклала, щось буде мала. Так, я повинна, що я поклала. О, знайшла. Так, показую своє до. І стало. Отакі молочні. Я вже вдома, у нас вимкнули світло. Генератори у всіх працюють, там знизу гуде все. Чудовий захід сонця, тільки що спостерігала. Ну, мені не видно його, але видно, як підсвічується небо, дуже красиво. От, все ще втомлені ми, ну я, принаймні, після поїздки цієї. Хочеться сьогодні раніше лягти спати. Машуня вже в Києві написала мені, що вона вже, ну, написала. Ну, коротше, вже скинула фоточку. Артем їй там квіту подарував. Гарненький такий букет. От. Порахували ми, скільки ми грошей потратили на поїздку. Значить, спальним, з, ну, проживання у нас же безкоштовне було. Порахували ми, виходить, ресторани оці всі, там заклади, де ми були. От, порахували там якісь парковки, екскурсії, те, що ми там платили. В общем, у нас вийшло менше 5 000 на людину. 4 800. Плюс я ще скупилась на 1 500 от тих всіх вино, наливки, ну, в общем, все, що я привезла на 1 500. От. А проживання, я так, наскільки поняла, від 2 000 за номер. Такий готель, ми 4 доби, ну, навіть якщо 3 000 за номер, то з 3 було б 5 000, плюс 4 000 було б. Так, це є приблизно, було б ще за проживання. Тобто 5-6.5 за ці 7-8-9, ну, десятку можна вкластися на людину, якщо ви їдете втрьох із Черкас на одній машині, якщо пальне враховувати. От. А так ми потратили набагато менше, витратили через те, що ми не платили за проживання. Готельчик дуже класний, мені сподобався. Дуже рада, що саме вони запрошують Машу гості до себе. Вже 2 години немає світла. Завтра у мене збори вже перед відпусткою на літні канікули. І все. А післязавтра їдемо з Артемом на рибалку знову. Отакий план. Доброго всім раночку. Я їду на збори. А зараз зайду, заберу посилочку. У нас, до речі, дуже зручно. Поштомат прямо от біля під'їзду. Це так класно, можна і забрати посилку, і відправити посилку. Круто. Я маму навчила відправляти посилки через поштомат. Вона така задоволена. Тепер, коли в неї немає часу їхати на пошту, вона може відправити посилочку. Вона ж відправляє цих равликів. Може відправити через поштомат. Ну, вона не равликів відправляє зараз, а яйця равликів. Яйця равликів і що там ще? Мох всяка така для равликів.
магазинний. Так що тепер все зручніше. Україна топчик. Що ви думаєте? Приїхала я на базар. Думаю, скуплюся зараз. Завтра на рибалку, треба якихось огурчиків, зелень купити. Приходжу на базар і розумію, що я без гаманця. Немає у мене готівки. Так я думаю, ну все, зря тільки приїхала. Там думаю, а ну запитаю, де є машина? А ну-ка я запитаю. Кажу, а картою можна? Ну, в общем. Багато різних точок і кругом розрахувалась картою. Махнулася з Артемом машинами, бо він завантажується в мою. І завтра о 5 ранку виїжджаємо. А я їжу сьогодні на його. Була на зборах вже. Нарешті написала заяву на відпустку, отримала відпускні і все. У нас вдома вимкнули світло і я вирішила піти на пляж. Зараз 17:32, половина шостої, 2 години не буде світла, от, а я 2 години поваляюся. Тепер через середину цього комплексу йшла і тут відкрили вихід, прохід. Класно, тепер ще ближче до пляжу. Опс. Ляпата. Так, ну що, пробуємо водичку. Так жарко, що хочеться покупатися. О, клас, вода супер. Але я зараз походжу і вже не захочу купатися. Тому що вже не так сильно пече сонце і типу нормально. Отак по воді ходиш і круто. У мене зараз ще сусідка прийде, я її зустріла, вона зараз доєднається. Я взяла черешенки, вішенки. Будемо триндіти, валятися, засмагати і чекати, поки з'явиться знову світло. Треба поки що сховати в сумочку. Я вже вдома, у нас, як завжди, такий курортний вайб, бо там жива музика, співають пісні. Дуже класно, світло включили, монтую відос. Зараз повечерюю і буду пораніше сьогодні лягати спати, тому що дуже рано будемо виїжджати. І треба як слід виспатись, відпочити, щоб завтра бути в гарному настрої і класно провести день. Всім дякую за перегляд. Приходьте обов'язково на наступний вложик, буде цікаво.